Щодня у нашому світі народжується диво – нове життя. Мить зустрічі мами зі своїм первістком неповторна, а першим свідком цієї щасливої миті стає людина в білому халаті – лікар. Дитина виросте, стане дорослою і скільки ще разів протягом життя звертатиметься до фахівців у, можливо, найнеобхіднішій в суспільстві галузі – медицині. Чи можемо собі уявити сучасний світ без медиків? Тож особливо важливо, яких лікарів готують наші навчальні заклади. Відкриття медичного інституту в Станіславі, нині Івано-Франківську, мало велике значення для Прикарпаття. Адже після Другої світової лікарів готували лише у Львові та Чернівцях, а у нас відповідного вишу не було. Станіславський державний медичний інститут, нині Івано-Франківський національний медичний університет, заснований 17 липня 1945 року. На початках в інституті навчалися майже 400 студентів, працювали півсотні викладачів. Центральний корпус на вулиці Галицькій, 2, збудований в 1894 році. Це один із двох будинків криниць у місті і, безумовно, окраса його центральної частини. Будівля початково була споруджена для тутешньої дирекції залізниць. Згодом у ній знаходилися органи управління міста, а відтак з 1945 року – медінститут. Ще один із нинішніх корпусів – морфологічний, розташований на майдані Шептицького, 21. У давній будівлі пам'ятці архітектури національного значення і раніше розташовувались навчальні заклади. Тут була німецька і польська гімназії, середня школа. В історичних спорудах цього міста від початку минулого століття формувалася медична еліта Прикарпаття. Про своє навчання у виші згадує його перший випускник. З мого курсу нас лишили 9 чоловік при інституті. І всі вийшли люди. Професор став Галутюк, професором стала Цок Розалія Михайловна, Лановий Іван Дем'янович. Ну, вони стали професорами так, авторитетними, активну участь брали в усіх видах інституту. Згодом Михайло Ковалишин став першим завідувачем кафедри травматології та ортопедії. Як прекрасного хірурга, його неодноразово запрошували на роботу за кордон, пропонуючи найкращі умови для життя та праці. Наприклад, у Республіці Малі для нього забронювали віллу Че Гевари, чималі статки пропонували у Франції. У практиці лікаря багато дивовижних, мало не фантастичних історій про порятунок людських життів. Взяти хоча б оцю, про нігерійця, якому бегемот відкусив ногу. По центру Малі, столиця Бамако, пливе ріка Ніжер, де вільно плавають крокодили, бегемоти. Рибаки їхні ловили рибу для європейців. І цей рибак, розходячи на берег, похознувся і став ногою на бегемота. А той чвак, його мілки нема. Ну, розчавлена нога, тріски, то все. Ну, що ампутація? Мені якось так стало жаль, тут і сім'я його сіла. Я прооперував його. То я із другої гомілки взяв малу гомілкову кістку і вставив на місце цієї великого гомілкової. А на місце малого гомілкової, то я поставив стержень металевий. І представте собі, то загоїлось. То потім і радіо Малі, Сенегала, Нігера, так, то про мене говорили, і почали їхати. І в газеті, що даний час Мішель, професор Мішель, так, оперує всі хвороби ніг і рук. Медінститут розвивався і зростав, випускав хороших фахівців, і вже через 10 років у вузі працювали 12 професорів, навчалися більше 1000 студентів. Заклад став педагогічним, науковим, лікувальним і культурно-освітнім осередком області. Одним з фундаторів та перших викладачів університету був Юхим Мельман.
випускника Харківського медичного вишу, уже з досвідом провідного військового хірурга, асистента кафедри анатомії Одеського інституту, у 1949 році направили до Станіслава. Успішну діяльність кафедри анатомії, яку протягом 30 років очолював Мельман, визнавали далеко за межами України. Як пригадують колишні учні Мельмана, тут велася велика науково-дослідна робота. Матеріали досліджень були опубліковані у міжнародних виданнях та у 4 монографіях Юхима Мельмана. Він війшов в історію як людина, науковець, який вивчав вегетативну нервову систему і її кровопостачання. Тому що до того часу, поки він не зайнявся цим питанням, практично мало хто цим займався. І зараз оці класичні речі, вони ніде не повторюються. Робота по вивченню вегетативної нервової системи дуже трудоємка. А Юхим Петрович був дуже прискіпливою людиною. Він не хотів, аби як. Він хотів, щоб було красиво, точно і гарно. Цей науковець і педагог виховав майже 20 докторів і 30 кандидатів наук. Його ім'я у світі було настільки авторитетним, що статус учениця Мельмана відкривав будь-які двері. Видатним педагогом і науковцем в когорті перших був ректор інституту Георгій Оксентійович Бабенко. В Радянському Союзі саме він почав розвивати науку біоелементологію і фактично перетворив інститут на всесоюзну лабораторію, куди приїздили вчені з усього СРСР. Вихованці Бабенка також пам'ятають і його блискучі лекції. Але в нього лекції не повторювалися. Вони були кожен раз іншими. І я це хочу імплементувати не тільки на себе, але й на своїх молодих колег. Але думаю, що ота школа Юрія Ксентійовича Бабенка, вона має продовження на сьогодні і в науковому, і в педагогічному, але найперше все-таки в людському ставленні до особи. І це, напевно, найбільш важливо. Він був зірцем інтелігентності та високої культури. Це йому студенти співали під вікнами «Гаудеамус». А він, переступаючи поріг інституту, вітався з усіма «доброго здоров'ячка», знімав капелюха і кланявся. Коли став першим на Прикарпатті заслуженим діячем науки і техніки, на очах у всього інституту ректора Бабенка носили і підкидали на руках. Він понад чверть століття очолював заклад. Понад 40 років завідував центром біоелементології, традиції якого продовжується донині. Пам'ять про Бабенка жива досі, про що свідчить і кімната-музей його імені. Ім'я академіка Бабенка є важливим не тільки у плані розвитку науки на Прикарпатті, на Україні, але і далеко за її межами, оскільки його учні працюють зараз і в Росії, і в Америці, і в інших державах, і продовжують цю справу. Найвище визнання досягнень українських науковців – державна премія. За роки існування закладу університет двічі отримував таку відзнаку. Перше – в 1992 році за фітопрепарат «Уролисан» премію отримали професори Франц Мамчур та Євген Нейко. І ось удруге – в 2015-му за систему екологічного моніторингу довкілля та комплексне дослідження техногенних впливів на людину. Ця робота тривала понад 10 років. Спільно з науковцями з Дніпропетровська і Полтави вчені Франківська показали наслідки цих впливів в усій Україні. В дослідженні приймали участь фундаменталісти, клініцисти, і для нас важлива була участь науковців технічного нашого університету нафти і газу, які дозволили нам простежити, починаючи від місту елементів хімічного складу, відстежити стан здоров'я населення. Вчені виявили, що накопичення важких металів, які є в ґрунтах та водоймах, спричиняє порушення обміну речовин, насамперед у кістковій тканині, впливає на функцію печінки та нирок. Довели це також на прикладах піддослідних тварин. Всі вважають, що Прикарпаття – це є чистий регіон, але, на жаль, у нас є місцевості, де є підвищений вміст важких металів. І ми присвятили багаторічні наші дослідження якраз вивченню цієї проблеми і розробці методів лікування і профілактики цієї грізної патології. Цифри дають уяву про масштаби цієї програми.
За темою опубліковано 747 статей, написано 72 монографії, отримано 70 патентів, захищено 11 докторських і 43 кандидатські дисертації. Важливими здобутками нашого університету є його визнання на рівні держави, на рівні світу. І ось таким визнанням на державному і всесвітньому рівні, в першу чергу, це є отримання державної премії на колективом наших авторів на чолі з Миколою Михайловичем Божком. Значних успіхів у науковій сфері навчальний заклад досягнув у 80-х роках минулого століття. В цей час розпочався стрімкий розвиток терапевтичної школи завдяки вченому лікареві-адміністратору Євгенові Нейку. Він дбав про те, щоб наукова робота не замикалася в собі, а мала практичне застосування. Наприкінці 80-х в області за його участі і підтримки відбулося становлення кардіологічної служби. Був організований кардіодиспансер, спецбригада із надання медичної допомоги хворим на інфаркт міокарда, палат інтенсивної терапії. Вперше, разом зі своїм учнем Нестором Середюком, вони застосували тромболітичну терапію, робили біопсію печінки і нирки. Також Нейко ґрунтовно вивчав і розвивав напрямок гастроентерології. Як на мене, в мене таке враження, що гастроентерологічну складову терапії, я не кажу, любив чи не найбільше. В обласній лікарні функціонує відділення гастроентерології, яке зараз володіє сучасними методиками лікування і діагностики, знову ж таки, які були запроваджені Яном Михайловичем. Євген Михайлович мріяв, щоб ми могли робити біопсію нирки саме тут. Це один з методів сучасних методів діагностики патології нирок. Він створив колектив вчених, які були скеровані на спеціалізовані курси для проведення біопсії нирки. Микола Багрій навчився оцінювати дані, морфологічні дані по біопсії нирки, чи не найкраще в Україні. Такі біопсії здійснюються зараз тільки в Запоріжжі, в Києві і в Івано-Франківську. Євген Нейко майже чверть століття очолював Івано-Франківський медуніверситет. Цей період його колеги називають епохальним. Він мріяв, щоб його рідний навчальний заклад отримав статус національного, і його мрія збулась. Про життєвий та науковий шлях вченого терапевта можна дізнатися в музеї Євгена Нейка. Викладачі проводять для гостей університету екскурсії, розповідають про науковий пошук і здобутки свого наставника. Засновано і премію імені Євгена Нейка, якою щороку нагороджують найуспішніших молодих вчених. Після Мельмана завідувачами кафедри були професори Володимир Зеляк і Володимир Левицький. Сьогодні колектив очолює Юрій Попович. А особливо важливий етап розвитку кафедри – пов'язаний з іменем знаного морфолога Богдана Шутки. Саме він вперше на теренах Західної України організував лабораторію електронної мікроскопії. І з великою радістю він нас навчав роботи з електронним мікроскопом, без роботи на якому не обходиться тепер жодне сучасне наукове дослідження. Серед перших в роки становлення інституту була заснована і кафедра гістології. Вона завжди вважалася базовою в медичній освіті, адже гістологія вивчає будову тканин людини, без чого неможлива медицина. І нині ця кафедра має всі засоби для підготовки високопрофесійних лікарів. Будь-яка кафедра гістології залишається кафедрою гістології тоді, коли в неї є мікроскоп, і коли в неї є мікропрепарат. У нас є цифрові мікроскопи, у нас є цифрові камери. Ми використовуємо результати електронно-мікроскопічних досліджень. Ми намагаємося досягти цього ефекту, щоб студент приходив і йому було цікаво. Понад 30 років пропрацював в інституті професор Леонід Хананаєв, зокрема завідувачем кафедри гістології. Саме за його керування була створена перша комп'ютеризована аудиторія. Перспективи наукової роботи кафедри пов'язані з упровадженням новітніх методів дослідження, вдосконалення способів морфометричного аналізу, вивченням методик тривимірної комп'ютерної реконструкції гістологічних об'єктів. На фундаментальних кафедрах студенти роблять перші кроки в серйозну науку.
Наукове життя для студентів відкривається вже на першому курсі. Вони беруть участь у роботі студентського наукового товариства, а це експерименти на тваринах у віварії, дослідження в лабораторіях, згодом робота в наукових гуртках на кафедрі патоморфології, фармакології, мікробіології та інших. Тільки після захисту першої наукової роботи розпочнеться справжній науковий пошук студента-медика. Викладачі наголошують, гурткова робота – перший крок на шляху до самореалізації молодого науковця. На кафедрі фізіології якраз працює науковий гурток. Його керівник – доцент Олександр Шляховенко. Такою жвавою була тут робота і багато років тому, у 60-ті, за часів професора Володимира Райціса. Тоді працювали з методикою гіпнозу, вивчали роль мікроелементів у механізмах синаптичної передачі в центрах спинного і головного мозку. Про серйозну наукову роботу тих років свідчить організований на базі кафедри фізіології ще в 1967 році Всесоюзний симпозіум «Механізми інтероцепції». Згодом понад 30 років очолювала кафедру професор Ірина Ємельяненко. Нині кафедрою завідує професор Наталія Воронич-Семченко, яка також очолює Товариство науковців і молодих учених. Кафедри університету співпрацюють між собою. Зокрема, з кафедрою анестезіології та інтенсивної терапії гуртківці-фізіологи проводять міжкафедральні засідання, організовують навчання з надання першої невідкладної медичної допомоги для студентів інших вишів. Першим завідувачем кафедри анестезіології та інтенсивної терапії протягом 15 років був професор Іван Гудивок, який прийшов в анестезіологію з хірургії. Він організував перші в області реанімаційні відділення, широко впроваджував і пропагував внутрішньовенний нетоксичний наркоз замість традиційного інгаляційного, який на той час мав ряд серйозних недоліків. А якщо взяти хірургію, то те є і методи знеболення, і методи операції при вразковій хворобі шлунку, і особливо це методи інтенсивної терапії при важких ускладненнях. Згодом завідувачем кафедри був Олександр Волошинський, а сьогодні її очолює професор Іван Тітов. Тут впроваджують інноваційні технології лікування хворих у критичних станах. Зокрема, в 2009 році під час епідемії грипу вперше в Україні застосували екстракорпоральну мембранну оксигенацію крові при тяжкій формі дихальної недостатності та інтелектуальну апаратну респіраторну підтримку, що допомогло врятувати багато життів. Також працює лабораторія сну для діагностики та лікування розладів дихання у вісні. А власне легеневі недуги лікують у фтизіопульмоцентрі. Тут розміщена кафедра фтизіатрії і пульмонології з курсом професійних хвороб. Це взірець сучасної клінічної кафедри з відповідними умовами. Як і на багатьох клінічних базах, тут проводять лікарські консиліуми, обговорюють, як полегшити життя важкохворих та застосувати альтернативне лікування. Ще в 13 столітті робилися перші спроби введення ліків в організм людини. Тепер з допомогою сучасних ін'єкційних пристроїв цього навчають на кафедрі внутрішньої медицини номер 2 та медсестринства. На муляжах-фантомах студенти отримують перший досвід виконання різних маніпуляцій. Керівництво вишу переконане, що спершу треба як слід вивчити всі маніпуляції і лише потім лікувати людей. Зірцем і гордістю навчального закладу є кафедра медичної біології і медичної генетики. Тут досліджують генофонд населення Прикарпаття. Серед напрямків діяльності – екологія, екогенетика, вивчення репродуктивної здатності жінок і чоловіків, дослідження дітей із вадами розвитку та мультифакторних хвороб. Перший напрямок так і залишився, той початковий – тестування довкілля. І до нього ми долучили пошук антимутагенних речовин, які можуть бути в рослинах, які ростуть на нашій території. Другий напрямок – це визначення генетичного тягаря нашого населення, особливо дитячого. Тобто, наскільки наші діти генетично здорові і мають здатність дати продуктивне наступне покоління.
І третій напрямок – це дослідження всіх сімейних пар, які мають порушення репродукції. Генетики університету взяли участь у трьох міжнародних грантах. Це, зокрема, дало можливість обладнати цитогенетичну лабораторію швейцарською апаратурою. А публікації у міжнародних наукових виданнях позитивно позначились на рейтингу університету та української медичної науки загалом. Завідувач кафедри Лариса Ковальчук із вдячністю згадує своїх наставників. Серед них – науковець-новатор, патофізіолог Іван Герилюк. Всі знають, що з холестерином, з різними його видами пов'язано багато захворювань. Але він почав вивчати ферменти, які беруть участь в обміні ліпідів. Цих різноманітних ферментів в тодішньому, навіть Радянському Союзі, мало досліджували. А він один з перших цим почав займатися. Він, коли був у Сполучених Штатах Америки з короткочасним візитом, розповідав, виявляється, його там також роботи знали. Він публікував такі роботи, які потім, ймовірно, навіть використовували закордонними вченими для своїх ідей для розвитку науки патфізіології. Перший в Україні підручник інфекційні хвороби був написаний в 1967-му. За ним досі навчаються студенти-медики всієї країни. А його автор – науковець Володимир Мацієвський, який 20 років очолював кафедру інфекційних хвороб та епідеміології. Кафедра працює на базі обласної клінічної інфекційної лікарні. Тут у 2009-2011 роках виконували науково-прикладну дослідницьку роботу інфекції ТОЧ-групи у ВІЛ-інфікованих жінок репродуктивного віку. Керував проектом багаторічний завідувач кафедрою, заслужений діяч науки і техніки України Богдан Дикий. Нині кафедру успішно очолює професор Олександра Пришляк. В Україні 6 хворих із 10 помирають від хвороб серця. Це більше, ніж від усіх видів раку, туберкульозу та СНІДу. Завкафедрою внутрішньої медицини та медсестринства номер 2 професор-кардіолог Ігор Вакалюк говорить, що серцево-судинні захворювання і визначають тривалість життя сьогоднішніх пацієнтів. Він багато років пліч-опліч у науці працює зі своїм учителем, відомим ученим Нестором Середюком. Буває, що проводять у кардіоцентрі спільні професорські огляди, а поруч вчаться студенти. Нестор Миколаївич є чудовим клініцистом. Це надзвичайно важливо, тому що робота біля ліжка хворого – це є своєрідне мистецтво. Мистецтво поспілкуватися хворим, мистецтво обстежити пацієнта, мистецтво поставити діагноз, мистецтво разом з своїми колегами подискутувати, зробити прекрасний клінічний розбір, призначити правильне лікування, оцінити правильність цього лікування. Ось це вміння клініциста. Власним прикладом ставлення до хворого ці досвідчені лікарі, науковці і педагоги виховують майбутню лікарську зміну. Саме важливе завдання медицини – це є подовження життя і збереження життя людей. Сьогодні, на превеликий жаль, середня тривалість життя українця, як громадянина Європи, 10-12 років менше, ніж середня тривалість життя середнього європейця. І тому розвиток кардіологічної служби, надання ефективних методів лікування, діагностики кльових, лікування кардіологічних недуг визначає далі і, звичайно, і тривалість життя пацієнтів і смертності пацієнтів. За відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії обласного клінічного кардіодиспансеру Роман Петровський каже, що в усьому світі намагаються попередити хворобу, а в нас цього бракує. Медики зауважують, що хвороби серцево-судинної системи можуть передаватися спадково. І тут важлива роль сімейного лікаря. У 2012 році на базі університетської клініки відкрили кафедру загальної практики сімейної медицини, фізичної реабілітації і спортивної медицини. Таким чином, студенти шостих курсів одними з перших в Україні почали вивчати основи сімейної медицини.
Івано-Франківський національний медичний університет був ініціатором державі починати підготовку ще з студентської лави, щоб коли фахівець закінчує навчання в університеті, він вже був підготовлений і в інтернатурі тільки удосконалив свої знання і уміння щодо надання допомоги як сімейний лікар. Власна клініка є предметом гордості університету. Двічі на тиждень тут відбувається професорський обхід. Пацієнтів оглядає професор Василь Міщук. Для студентів це добра нагода отримати практичні знання. Молодь здобуває їх і в навчально-практичних центрах, що засновані на базі сільських амбулаторій. Такі центри працюють при міських Крихівцях, у Чухолівці та Ямниці Тисменецького району, Іваниківці Богородчанського району та у 4-й міській клінічній поліклініці. Тут майбутні лікарі вчаться діагностувати, призначати лікування і прогнозувати подальший стан здоров'я пацієнта. Так формується їхнє клінічне мислення. Тут студенти здобувають великий практичний досвід. Одночасно в такий спосіб університет допомагає обслуговувати місцеве населення, зокрема з використанням телемедицини. До речі, Міністерство охорони здоров'я рекомендує впроваджувати досвід Івано-Франківського університету щодо навчально-практичних центрів для інших медичних вишів України. Лікарі також хворіють, аналогічно й студенти-медики. А керівництво вишу наголошує, майбутній лікар в першу чергу повинен бути здоровий сам. Подбати про своє здоров'я студентам допомагають у профілакторії медуніверситету. Продовж року тут оздоровлюють більше 500 студентів. А ще серед мальовничої природи Карпат у Яремче університет має свій навчально-рекреаційний комплекс. Тут проходять літню практику майбутні фармацевти, а також на відпочинок приїздять як студенти, так і викладачі вишу. До послуг студентів медуніверситету і кабінет психологічної допомоги, організований в 2012 році. Прийом у ньому ведуть практичні психологи Ірина Козова та Оксана Панчак, викладачі кафедри психіатрії, наркології і медичної психології. Фахівці консультують студентів, допомагають подолати складні життєві ситуації, а також дають поради викладачам. Наприклад, якщо студент з'їхав у навчанні, погано запам'ятовує матеріал, то цілком можливо, що все це через психоемоційну травму. А покарання негативними оцінками лише ускладнить ситуацію. Учасники психотерапевтичного гуртка вчаться долати свої страхи, розуміти себе, ставити цілі, йти назустріч своїм мріям і досягати поставленої мети. Невід'ємною частиною здобуття професійних знань і навиків студентами є лікувальна робота. І проводиться вона на базі клінік. Тут діє 37 клінічних кафедр, де працюють понад 500 медиків. Основною клінічною базою слугує обласна клінічна лікарня. Кафедру загальної хірургії очолює професор Іван Гуць, який проводить операції сучасним малоінвазивним, тобто малотравматичним методом. Так, наприклад, в 95-му році нам вдалося впровадити малоінвазивну технологію хімічного симпатиколізу. І суть методики передбачає взагалі уникнення любих розрізів, а тільки за рахунок проколів добитися такого ж результату цієї операції, як і утримують звично після проведення розрізу черевної порожнини і, будемо говорити, травматичного втручання. Ми теж залишаємося практично єдиним центром в Україні, який виконує це малотравматичне втручання. Свої прогресивні погляди та практичний досвід передає молодому поколінню і хірург-професор Олег Ткачук. Він хороший спеціаліст для проведення лапароскопічно-оперативних втручань. Вони зараз почали виконувати операції навіть на наднирниках, також для лапароскопічних. Авторитет він має великий, до нього дуже так само будуть хворі. На базі обласної клінічної лікарні працює також кафедра радіології та радіаційної медицини. Саме тут з'явився перший в області комп'ютерний томограф. Є також і сучасна рентгенодіагностична, ультразвукова та томографічна апаратура. Завкафедрою відомий учений Валеріан Рижик ось уже майже півстоліття передає свій досвід і знання молодшим колегам. Наголошує на важливості радіологічної діагностики в медицині. Хоча за останні десятиліття з'явилися й найсучасніші ультразвукові апарати, 90% діагнозів виставляються саме завдяки променевим методам дослідження. Кожен рік з'являються нові методики.
ангіографії, пульмоноангіографії. Сьогодні, ви подивіться, травматологи оперують під контролем рентгенівського апарату. Кардіологи без рентгенології не вміють оперувати серце. Значить, шунтування коронарних судин, що сьогодні дуже модно і що сьогодні дуже часто робиться. Без рентгенології цього нема. Нічого. Сьогоднішні студенти медуніверситету мають чимало прикладів до наслідування. Один із них – видатний лікар і вчений, хірург-філософ, як його називають колеги, Степан Геник. Вже у 28 років про Геника писали республіканські газети, а студія Довженка знімала кіно. 7 років тому Степан Миколайович Геник закінчив медичний інститут. З того часу він працює в селі Войнирів Івано-Франківської області. Іван Миколайович тут написав кандидатську дисертацію. А експериментальні операції – це вже початок його роботи над докторською. Згодом він став професором, чверть століття очолював кафедру загальної хірургії рідного вишу, написав чимало наукових праць. В 1995 році за численні винаходи Степан Геник став заслуженим діячем науки і техніки України. А у 2002-му Кембриджський університет визнав українського вченого людиною року. Нині в місті та області працює ціла армія фахових стоматологів. Більшість із них – випускники Івано-Франківського медуніверситету. Один із випускників – Микола Рожко – пройшов шлях від рядового до головного лікаря стоматполіклініки, декана факультету і нині завідує кафедрою стоматології Науково-навчального інституту післядипломної освіти. Під його редакцією вийшло 5 національних підручників зі стоматології. За оцінками Міністерства охорони здоров'я України, стоматологічний факультет Івано-Франківського національного медичного університету є одним із найкращих в Україні. На сьогоднішній день це потужний науковий центр, де працює понад 70 кандидатів, 6 докторів, професорів, є заслужені лікарі у нас на факультеті. І він став осередком практичної наукової роботи для покращення допомоги населенню Прикарпаття і підготовки високоякісних фахівців-стоматологів. Стоматологія розвивається настільки стрімко, що тільки й встигай за нею. Сьогодні, наприклад, в Івано-Франківську можна зробити тривимірну модель протезу і надрукувати імплант на 3D-принтері. І цього вже навчають студентів. Наша медицина повинна йти в ногу з потребами часу, спільноти, зокрема й світової. Бути в контексті передової світової медицини дозволяє нашим фахівцям участь у міжнародних форумах, навчанні за кордоном. Це стосується як викладачів медуніверситету, так і студентів. Молодий отоларинголог Роман Фіщук стажувався в провідних клініках Європи, є переможцем стипендійної програми уряду Великобританії і закінчив престижний європейський виш – Інститут вуха в Лондоні. Ключовими, наскільки я бачу, в моєму житті досвідами в плані освіти і навчання за кордоном в Україні стало це навчання в Сполучених Штатах, організація Європейської медичної студентської асоціації в Україні і також перебування в якості медичного директора в Європейській раді цієї організації. І от після цього вже в професійному досвіді це моє стажування в Бельгії дало дуже багато, тому що зміг побачити, як працюють лікарі за кордоном, власне, в напрямку отоларингології, як вони спілкуються з пацієнтами, як вони оперують, як вони обстежують. З ініціативи Романа Фіщука у 2014 році при університеті запрацював перший на Західній Україні центр слуху. Однією із засадничих складових у роботі лікаря Роман Фіщук вважає ставлення до пацієнта. Не тільки вміти використати свої професійні знання, але також от проявити свою людяність, поставити себе на місце пацієнта і зрозуміти, що його турбує найбільше. Безумовно, прикарпатським медикам цікавий досвід іноземних колег. Але так само і ми ділимося своїми професійними знаннями та вміннями. Зростаюча кількість студентів-іноземців в університеті свідчить про авторитет Івано-Франківського вишу в світі. На сьогодні тут навчаються представники з 66 країн. Дипломи університету визнаються більшістю країн світу.
Всі предмети в університеті викладаються іноземними мовами. На кафедрі мовознавства, яка є опорною для медичної освіти всієї України, розробляють програми та видають посібники для іноземних студентів. Івано-франківські лінгвісти співпрацюють з колегами Дніпропетровська та Запоріжжя щодо розробки нового посібника з викладання української мови для студентів-іноземців. Університет має доступ до англомовної медичної літератури світового рівня. У 2011 році навчальний заклад виграв освітній проект Євросоюзу «Темпус». Це дало змогу розпочати обмін студентами та викладачами з багатьма європейськими університетами та клініками. Для навчання, побуту та дозвілля іноземців у виші створені відповідні умови. Скажімо, в 2013-му для іноземців запрацював Центр культури і дозвілля зі своєю кухнею, перукарнею та читальним залом. It's a nice place to study with good teachers because when I came here there were many few people, not much of the foreigners, and so it was good. The studies out here was good. It was a very good experience. Yeah, so they would be the most my mom and dad, they're very happy today. And they're very glad to know that because I'm the first member as a doctor in the family. Yeah, he's proud. My mom is very proud today. And I hope to see a good future ahead for myself. Благородна професія лікаря не знає кордонів, а вдосконалення знань немає меж. Університет дає студенту можливість не лише осягнути обов'язкову навчальну програму. Для тих, хто хоче більшого, тут діє студентське наукове товариство – СНТ. Для випускника Остапа Оріщака найцікавіше розпочалося саме тут. Через рік активної праці в науковому товаристві хлопцеві запропонували поїхати за кордон. І з таким дуже великим піднесенням їхав, то перша країна, куди я їхав, це був Азербайджан. І мені здається, що ця поїздка дозволяє більше подолати як мовні бар'єри, зруйнувати стереотипи, які характерні для людей, або стереотипи, які мають українці стосовно інших країн. І, ну, відповідно, покращення знання мови англійської. Для Остапа університетські роки стали не лише роками навчання, а й пошуків себе, пізнання світу, а навіть і віднайденням особистого щастя. За роки навчання мені вдалося знайти багато друзів, яких, з якими я й надалі буду залишатися дружити, а також свою другу половинку, яка також навчається в цьому університеті, і ми цього року разом закінчуємо університет. Остап серед кращих випускників вишу. Тому ректорат рекомендував йому продовжити наукову роботу в університеті. Студентські роки – це час формування особистості. Виш дозволяє не лише стати професіоналом, а й реалізувати свої таланти. Нам потрібен не просто лікар, а український лікар. Лікар, який усвідомлює, що він має знати свою історію, свою культуру, свою духовність, щоб він був всебічно розвинутою людиною. Український лікар має бути достойний, інтелектуал. Так воно завжди було, така традиція українства. Колишня студентка, а віднедавна викладач Віра Бойчук, володіє чудовим голосом. Побувавши на концерті франківських медиків, викладачі інших вишів майже серйозно запитують, у вас що, і вокал здають при вступі? Ще однією родзинкою таких заходів є університетський колектив естрадно-спортивного танцю «Арт», який у 2014-му відзначив уже чверть століття.
Вміти думати, бути творчим, як без цього в медицині. Без почуття гумору, яке нерідко лікує не гірше за пігулки. Адже й поза палатою чи лікарським кабінетом гумор стає у пригоді. Наприклад, у студентському ансамблі «Стомат-оркестр». За досвідом у створенні такого стоматбенду, до прикарпатських медиків зверталися стоматологи навіть інших міст. Багато хто із них має скільки талантів, я не впевнена, що не зможуть зреалізувати їх всі, але, по крайній мірі, наше завдання їм допомогти це зробити. Скажіть, що поганого в тому, що наш випускник виходить на сцену опери, володіючи добре своїм голосом, розуміючи фізіологію, і має можливість бути медиком, має можливість екстраполювати це на студентів Прикарпатського університету. А ще лікар обов'язково повинен уміти спілкуватись з дуже різними людьми в різних ситуаціях. І такий досвід студенти теж отримують в медуніверситеті. Вони, наприклад, виходять на вулиці міста і розповідають городянам, як важливо бути здоровим. Містяни впізнають майбутніх медиків. Вишиковуються в черги виміряти тиск, визначити групу крові чи рівень цукру. Студентам допомагають професори-ендокринологи Надія Скрипник і Володимир Боцюрко. Ще один соціальний проект – лікарня для ведмежат. Здебільшого його організовують теж просто небо. Захід проходить у форматі пізнавальної гри. Так студенти знайомлять дітей з професією лікаря та привчають не боятися білих халатів. Цей міжнародний проект свого часу привезли з-за кордону учасники Європейської медичної студентської асоціації ЕМСА. Я коли зранку вставав, десь на курсі другому, третьому, мене мотивувало йти на пари не так навчання, а та робота, яку я буду мати після пар. Власне, громадська робота, люди, які мене будуть чекати. Я знав, що тут люди будуть мене слухати. Я знав, що я цим людям можу щось дати і можу в них сам чогось навчитися. І це стимулює жити. Ти хочеш дорослішати для них. Ти хочеш удосконалювати себе і вчити їх. Майбутні особистості формуються, зокрема, в студентських організаціях ЕМСА, СНТ, у студпарламенті. Майбутні медики беруть участь у всеукраїнських молодіжних чемпіонатах з інтелектуальних ігор, організовують міжвузівські КВК, влаштовують літературні читання віршів Ліни Костенко, Юрка Іздрика, Сергія Жадана та інших поетів. Про побут і цікаве дозвілля дбає студентський парламент. Студентське самоврядування саме по собі, воно є такою кладочкою, містком між адміністрацією і студентом, і викладачом, і студентом. І ми намагалися донести всі проблеми, всі питання, які виникають у студентів, до декана, до заступника декана, до проректора, до ректора. З ініціативи парламенту відбулися танці з викладачами, що підняли на вуха весь студентський Франківськ. Також університет став першим в Україні дружнім до велосипедистів. Зараз в університеті ми пробуємо реалізувати таку ідею, як Bike Friendly University. В Україні ми хочемо стати першими, які будуть розробляти цю велоінфраструктуру суто на субстраті нашого медичного університету. І ми віримо і мріємо, що з часом студентство все більше і більше буде кататися на велосипедах, буде ставати здоровішим, ну і буде ставати щасливішим. Студентські роки – це не лише навчання, а й молодіжні розваги, які мають свої традиції. Одна з них – своєрідне вітання з днем народження. Вміють відпочивати й викладачі. Особливо весело спостерігати, коли на футбольне поле виходять доценти, професори та завідувачі кафедр. Навіть ректор. До речі, чемпіон України з біатлону і завзятий футболіст. А для старшого покоління медиків в університеті діє Рада ветеранів. До неї входять ті, хто присвятив своє життя навчальному закладу, а сьогодні – на заслуженому відпочинку.
Медики-ветерани виховали не одне покоління, серед яких відомі лікарі, професори, керівники медичних клінік та університетів, очільники департаментів охорони здоров'я. Моїм першим учнем в 1950-51 роках був Євген Михайлович Нейко, який пізніше став ректором нашого інституту і майже коло 25 років очолював наш Івано-Франківський інститут, який став потім академією, а потім університетом. Другим учнем у мене був Микола Михайлович Рожко, який ж також став ректором нашого інституту. Тому такими людьми я пишаюсь. Час від часу поважні доценти і професори збираються, переглядають старі фотографії і кажуть, ніби справді, ще зовсім недавно самі були студентами. Профспілка завдяки ректорату так піклується про нас ветеранів. От зараз ми готуємося відзначити 70-річчя нашої працівниці Кольцової завідуючої кафедри гігієни. Чимало ветеранів співають у чоловічій хоровій капелі «Сурма», що діє при університеті ось уже півстоліття. Її засновник – відомий на Прикарпатті лікар Богдан Волосянко. У репертуарі колективу патріотичні, українські народні пісні, уміють хористи й пожартувати. Славні традиції Національного медичного університету були приумножені нашими попередниками, за що ми їм щиро вдячні. Ми продовжуємо ті славні традиції, ми приумножуємо славу нашого університету. Ми хочемо, щоб він динамічно розвивався. Ну і для нас саме головне завдання – це, щоб університет піднімався вверх по щаблях тих рейтингів, які є, і просто, щоб він був знаний в державі Україні. Сьогодні в університеті працює майже сотня докторів наук і близько пів тисячі кандидатів наук. Серед вчених – заслужені діячі науки і техніки, лауреати премій, чимало заслужених лікарів. Франківський медичний має ким пишатися. У 2013 році університет був ініціатором відновлення роботи кафедр військової медицини в медичних вишах. У світі існують дві професії – це професія медика і військового, де ми даємо присягу на вірність служінню тут пацієнту, а там батьківщині. І, мабуть, звідси якраз і є та невелика відповідальність перед тим, що ми одягаємо білий халат, і ми повинні пронести через все своє життя і уміння підійти до хворого, уміння його вислухати, уміння йому поспівчувати і надати відповідно кваліфіковану допомогу. За останні роки університет є лідером інновацій в освітній діяльності, активно впроваджує систему дистанційного навчання. На сьогодні 5 наукових тем мають державне фінансування. А за результатами рейтингу серед медичних вишів країни, Франківський мед займає одне з чільних місць. За всю свою історію університет випустив понад 26 тисяч лікарів. Тут щодня працюють над стратегією розвитку, мріють та планують. Кожна хвора людина, вона хоче, щоб до неї підійшов чуйний, доброзичливий, уважний
лікар. Довіра до свого лікаря – це вже є половина успіху в лікуванні любої хвороби. І для цього треба працювати всім – і суспільству, і медикам, і університетам, і всім, хто має відношення до медицини. Івано-Франківський медичний університет – це знаний науковий осередок регіону. Але в першу чергу це навчальний заклад. Тут з учорашніх школярів виховують фахівців найблагороднішої з професій. Головною особою університету є студент. І, власне, ми бачимо собі адміністрацію, ми бачимо весь великий колектив як служіння. Служіння університету і служіння для того, щоб наш випускник був самодостатнім, висококваліфікованим фахівцем і гармонійною особистістю, який не байдуже. Об'єкт його наступної праці – це людина. І, напевно, у цьому ми хочемо бачити нашого студента насамперед самого таким здоровим, гармонійним. Щоби бути ефективним лікарем, недостатньо закінчити медичний університет. Вчитися потрібно все життя. А лікар починається із цих аудиторій.